Ситуація Сенцова в небезпеці. ООН закликає Росію негайно звільнити політв'язня. Напруга між Францією і Бразилією зростає. До чого тут дружина Макрона? Тане на очах. Гренландія втрачає свої льодовики рекордними темпами. Про це не тільки просто зараз. В ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. Політв'язня Дима Бекірова відпустили з кримського СІЗО. Таке рішення ухвалив підконтрольної окупаційній владі Центральний районний суд Сімферополя. З-під арешту активіста звільнили під особисте зобов'язання з'явитися на засідання. В ізоляторі він провів 8,5 місяців, попри заклики правозахисників перевести його до лікарні через проблеми зі здоров'ям. Бекірова звинувачують у зберіганні вибухових речовин і боєприпасів. Суд Ростова-на-Дону на півроку продовжив арешт 8 кримським татарам. Окупаційна влада Криму затримала їх восени 17-го і навесні 18-го, нібито за причетність до забороненої в Росії ісламської організації Хізбут Тахрір. Серед арештантів – координатор Кримської солідарності Сервер Мустафаєв. За словами адвоката, суд відмовив у всіх клопотаннях захисту. Наступне засідання, де кримінальну справу почнуть розглядати по суті, призначили на 3 вересня. До цього часу всіх обвинувачених етапують до СІЗО Ростова-на-Дону. Життя Олега Сенцова під загрозою, стверджують правозахисники ООН. На сайті організації з'явився лист гурту експертів з прав людини, в якому вони закликають Росію негайно і без жодних умов звільнити Олега Сенцова. Адже стан здоров'я українського режисера загрожує його життю. І додають, цитую, «судовий процес над ним і обвинувальний вирок порушують норми міжнародного права». Нагадаю, 25 серпня минуло 4 роки, відколи Північно-Кавказький окружний військовий суд засудив українця до 20 років позбавлення волі. Олега Сенцова тримають в російській колонії Лабутнанги. До подій на Сході. Зранку російсько-окупаційні війська продовжили обстріли українських позицій. Тричі противник відкривав вогонь з гранатометів на Донецькому напрямку, неподалік Талаківки, Водяного і Павлополя. А вдень найманці атакували армійців на підступах до Світлодарська. Від початку доби бойових втрат серед наших військових немає. Ну і з передових позицій наших захисників поблизу Мар'їнки Ігор Левинок. Пострілюється стрілкове оружие. Такое работает снайпера. Сейчас говорят, что заехали снайпера с крупнокалиберными винтовками. Фронтова Мар'їнка – містечко, через яке пролягає лінія розмежування. Гаряча точка на фронтовій мапі, звідки найчастіше надходять повідомлення про вбитих та поранених від куль ворожих стрільців. Великим калібром зазвичай працюють добре підготовлені росіяни. Буває, група працює, ну, буває, там, хтось поодиночки, ну, по-разному завжди. Тож помітити професійного снайпера можливо тільки спеціальним пристроєм – тепловізором. І то не завжди. Боронь Боже, показатися над бруствером. Одразу летить куля. З допомогою звичайної швабри хлопці приловчилися помічати ворогів. Тепловізор передає картинку на мобільний телефон. Я засікав двоїх, які вилазили. Ну, тобто, видно, конкретно було два чоловіка вилізли от напроти нас. То ли у них упало, там щось, вони швидко з окопа вискочили і заскочили обратно. Дошкільних стрільців з того боку вгамовують наші підрозділи контрснайперської боротьби. Оборону на небезпечній мар'їнській ділянці фронту тримає піхота. Нещодавно лави армійців поповнилися першим випуском військової академії. Роман – один з молодих лейтенантів, який обрав справу захисту батьківщини, коли на Донбасі тільки починалася російська агресія. Виш закінчив із відзнакою. До закінчення якби операції об'єднаних сил там буде, ну, в Збройних силах там відсотки, можливо, 80, на мою думку, буде офіцерів, які пройшли через ведення бойових дій. В окопах нас супроводжує молодий боєць. Днями Володимир відзначив 19-річчя. Його день народження припадає на День Незалежності України. Родом з Одещини. Торік, каже, щойно виповнилося повноліття, чкурнув до військомату. Попри усі відмовляння батьків, попросився на фронт. Привіт, мамо, скоро додому приїду. Парубок неговіркий, спілкується принципово українською. Усвідомлює, для чого він потрапив на цю війну. Співчуваю матерям, жінкам та дітям, тих, хто втратили своїх синів, чоловіків та батьків. Життя продовжується. Все буде добре. Ну, ми ж переможемо, правильно?
Та 100%. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ревун, Антон Чиженко. Новини телеканал «Інтер». Двох поранених військовослужбовців гелікоптером доправили до військового шпиталю у Дніпрі. 49-річний боєць із Хмельницького і 47-річний з Черкащини зазнали серйозних осколкових поранень на фронті. Вже другу добу вони перебувають в реанімації. Хірурги та реаніматологи намагаються стабілізувати їхній стан, але бійці досі під'єднані до апаратів штучної вентиляції легень. Поки найголовніша задача – спасти їм життя, щоб вони самостоятельно задышали, чтобы не давать препараты, которые поддерживают давление сердцебиения. А потом будем планировать все последующие операции по восстановлению функций. У Черкасах активісти вимагали правосуддя. Люди вийшли на акцію протесту після рішення суду відпустити обвинуваченого в організації вбивства журналіста Василя Сергієнка. Майже 3 роки Вадим Мельник і 4 його посібників провели в слідчому ізоляторі Черкас. І якби не активісти, всі б давно були на волі. Городищенська колегія суддів уже не раз намагалася їх звільнити і днями повторила спробу. Репортаж Станіслава Кухарчука. Десятки мітингувальників та манекен судді. Ця акція протесту під стінами Черкаської обладміністрації. Реакція активістів на звільнення з-під варти обвинуваченого в убивстві журналіста-майданівця Василя Сергієнка. Подія сталася ще у квітні 2014 року. На лаві підсудних опинилися майже всі учасники злочину. Та за 3 роки судової тяганини слуги Феміди, так і не розглянувши справи по суті, почали випускати їх із СІЗО. Ми збираємося найбільше апелювати до голови державної адміністрації, до представника центральної влади, до представника президента в області, щоб скоріше привернути увагу до цієї справи вже президента. За період судового слідства у справі змінилося уже 5 суддівських колегій. Хтось сам заявляв про самовідведення, когось усував захист. Звільнити обвинувачених з-під варти намагалися вже тричі, але на заваді ставала громадськість. Городищенські судді вже 6-та колегія, яка взялася розглядати справу. За останні 3 місяці вони змінили запобіжні заходи 3 із 5 обвинувачених. А минулого тижня під домашній арешт відправили ймовірного організатора звірячого вбивства Вадима Мельника. Скажіть, будь ласка, шановні судді, як воно відпускати вбивців на волю за гроші? Скажіть, будь ласка. Рідні та близькі журналіста від такого суддівського рішення в розпачі. На знак протесту принесли і спалили під стінами обладміністрації манекен як символ недоброчесності суду. Активісти переконані, скориставшись домашнім арештом, обвинувачений в організації вбивства Василя Сергієнка може втекти за кордон. А він єдиний, хто може свідчити щодо замовника злочину. Та в поліції заспокоюють, втеча Вадима Мельника неможлива. В той же день він був доставлений до Київської області за місцем його мешкання. Територіальні органи поліції проінформовані про це. Вони тримають на постійному контролі за місцем мешкання. У самій обладміністрації теж не підтримують рішення Городищенського суду. Однак вплинути на нього не можуть. Попри це, очільник області пообіцяв доповісти про такий поворот у справі президентові. Я завтра їду на другій половині дня до Києва, і це питання буде обговорюватись теж з керівництвом моїм. Активісти ж обіцяють тримати справу під контролем та анонсують масштабні акції протестів. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал «Інтер», Черкаси. На Львівщині й далі вирубують дерева. На 3 гектарах лісосмуги сотні зелених насаджень офіційно потрапили під спил як дрова. Та екологи переконані, що насправді зрубали здорові сосни та буки. Деталі в сюжеті Христини Гашенко. Село Борщовичі, лісосмуга. Уздовж дороги зрубані дерева. За документами, тут вибіркові санітарні чистки. Із 3 гектарів нарубали 167 кубів. Із них 11 – ділова деревина, а решта – дрова. 87 кубометрів, 69 записали відходами. Під пилку потрапили здорові сосни та буки, кажуть активісти. Тут на початку і в кінці ліс абсолютно здоровий. Звідки? Звідки тут могло взятися аж раптом 3 гектари хворого лісу, а тим більше, що вибіркова санітарна рубка. Це вибирають тільки поодинокі дерева, а не цілу смугу лісу. Про незаконні вирубки лісівниками і не тільки. Активіст Віталій Майборода розповідає на нараді новому очільникові Львівщини. Про роботу своїх підлеглих слухає і керівник обласного лісового та мисливського господарства Анатолій Дайнека. Лежать прекрасні буки,
п'ятиметрової, шестиметрової довжини. Це, не вірте своїм очам, це згідно цієї бирки, це є дрова. Дрова першої категорії, правда, не другої, не третьої, а першої, ну, я б сказав, може, класу люкс або екстра дрова. Очільник лісництва області ці фотографії називає провокацією та наклепом. Це не є незаконні рубки, це, я так думаю, я не бачив цих фотографій, але якщо це є ті фотографії, з якими він звертався декілька місяців тому, це є законні рубки. За даними керівника екологічної інспекції Львівщини Миколи Маланича, в області десятки випадків нелегальних вирубів. Дроговицький лісгосп. Сума збитків самовільна рубка становить 232 382 000 гривень. Після почутого голова області терміново доручає лісівникам розробити карту чистки лісів і щомісяця звітувати, скільки і де вирубали. І не забувати про прибутки від продажу деревини лісгоспів. Інформацію від активістів обіцяє перевірити. Дуже важливо, щоб громадськість продовжувала таку роботу, тому що ми розуміємо, що і правоохоронці не встигають, і охорона лісу не функціонує належним чином. Після наради в обладміністрації попередили про можливі кадрові зміни серед керівних посад лісівників. Христина Шанко, Юрій Голубінка, новини телеканал Інтер, Львів. Президенти Бразилії та Франції у політичних сварках перейшли на особистості. На адресу дружини Еммануеля Макрона полетіли образи. Які саме і що стало першопричиною суперечки, розкаже Олена Абрамович. Охоплені полум'ям амазонські ліси розпалили неабияку ворожнечу між Бразилією та Францією. Після того, як французький президент Еммануель Макрон розкритикував бразильського президента за мляву боротьбу з пожежами, у коментарях на сторінці Жаїра Болсонару з'явились образливі колажі. На фото порівнювали дружини лідерів – 37-річну Мішель Болсонару і 66-річну Бріджит Макрон. Мовляв, ось справжня причина, чому Макрон невдоволений і чіпляється до Болсонару. Бразильський президент відреагував лаконічно. Не заступився за Бріджит, а посміявся. Обурились чимало політиків та медійників. Відреагував і Еммануель Макрон, наголосивши, у його країні президент не дозволив би такого в міжнародній політиці. Йому здалося непоганою ідеєю те, що його міністр робив надто образливі коментарі на адрес моєї дружини. Що я можу сказати, це сумно. Та найсумніше це передусім для нього самого і бразильців. Думаю, бразильським жінкам соромно за поведінку свого президента. Я дуже люблю і поважаю бразильців. Сподіваюся, що невдовзі в них буде президент, який поводитиметься як належить. Болсонару звинувачують у заохоченні лісорубів до підпалів та млявої боротьби з пожежами. Місця, де вигоріли тропічні ліси, згодом стають скотофермами. Що спричиняє виділення ще більшої кількості вуглецю. Еммануель Макрон наголосив, ліси в Амазонії фільтрують 14% вуглекислого газу на планеті. Тому питання їх порятунку – справа кожного мешканця землі. Країни Великої Сімки запропонували Бразилії допомогти з гасінням пожеж. Та Болсонаро відмовився. Мовляв, вистачає власних ресурсів. Це неприйнятно, що президент Макрон втручається в справи Амазонії і не приховує своїх намірів досягти союзу країн Великої Сімки, щоб урятувати наші ліси, ніби ми – колонія, аби нічия земля. Тим часом у різних куточках планети активісти виходять на протести на захист лісів Амазонії. Акції влаштували в Португалії, Бельгії, Індії. А в Брюсселі пригрозили. Тимчасово зупинять угоду про вільну торгівлю з Бразилією, яка експортує сюди чимало м'яса, доки там не навчаться доглядати за тропічними лісами. Олена Абрамович, Євгеній Камінський, новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Клімат планети у надзвичайному стані. Про це заявив генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш. Закликав усі країни світу активніше боротися з кліматичними змінами. Адже останніми роками ситуація погіршилася до катастрофічної. Свідчення цьому – аномально високі температури по всій планеті. Найвищі за всю історію рівень вуглекислого газу в атмосфері і небачене танення льодовиків Гренландії. Лише цього літа острів втратив 179 мільярдів тонн криги. Науковці з американського агенції НАСА з'ясували, найбільше підігріває льодовик океан. Чи є шанс врятувати Гренландію, розповість Анна Філь.
Майже вся Гренландія – це суцільна крига. І вона розтає удвічі швидше, ніж будь-де на планеті. Подекуди трапляються місця, не вкриті шаром льоду, як от це литовище. Серед такого іншопланетного ландшафту працюють науковці Американської космічної агенції. Їхня мета – з'ясувати вплив океану на танення льодовика. Безумовна причина потепління на планеті в діяльності людини. У Гренландії зміни клімату відчуваються найгостріше. Зараз багато хто запевняє, що вона розтає через тепле повітря, наче кубик криги, який нагрівають феном. Насправді ж краї льодовика поволі з'їдає океан, адже крига оточена теплою водою. Щодня дослідники підіймаються в небо на старенькому літаку. В океан скидають зонди, які збирають дані про температуру і солоність води, і потім передають їх науковцям. Вчені порівнюють інформацію із попередніми показниками і намагаються передбачити майбутнє Гренландії. Як зміна температури води в майбутньому вплине на гренландський льодовий щит, наразі невідомо. Тому дані, які ми збираємо, надважливі. Уперше вони дозволяють нам зіставити зміни температури океану зі швидкістю танення криги. Утім, непокоїтися дослідникам доводиться не лише майбутнім планети, а й своїм сьогоденням. Умови на острові екстремальні. Немає звичного комфорту і постійного зв'язку. Віддаленість Гренландії – це для нас ще один виклик. І те, що цивілізація так далеко, насправді додає екстриму. Я спершу не уявляв навіть, що буде так цікаво. Місія працює вже 5-й рік. Це літо – останнє для проекту. Далі аналізуватимуть дані, які вдалося зібрати. І будуватимуть універсальні моделі взаємодії шельфових льодовиків із океаном, які можна буде застосувати для досліджень і в інших куточках планети. А працювати доводиться на випередки з глобальним потеплінням. За різними підрахунками, за кілька століть Гренландія може повністю розтанути. Анна Фільп, телеканал «Інтер». Боїнг вирішив повернути в небо модель, через яку сталися дві гучні трагедії. Чому авіаексперти приголомшені цією новиною? І в чому вбачають небезпеку для пасажирів? З'ясовував Дмитро Анопченко. В американських аеропортах лайнери піднімаються в небо буквально щохвилини. Втім, із середини березня серед них не було жодного Боїнга сумнозвісної моделі 737 Max. Його експлуатацію заборонили після двох страшних авіакатастроф. І ось з'явилася новина, яка буквально шокувала і авіаекспертів, і самих авіапасажирів. Небезпечну модель хочуть повернути в небо із жовтня. Віце-президент Боїнга Ренді Тінсет зізнався журналістам. Мовляв, із авіадміністрацією США його компанія вже начебто домовилася, тож наприкінці осені Макс отримає дозвіл на польоти у Сполучених Штатах і далі по всьому світу, де їх заборонили, що означає і в Україні. І це стало сенсацією. Адже нещодавно Wall Street Journal із посиланням на джерела в американському уряді повідомляла, до 2020 року дозволу Боїнгу не бачити. Надто багато проблем. Ризик залишається. Треба провести чимало нових тестів перед тим, як знову відкрити небо. Боїнг можна зрозуміти, його збитки вже майже 5 мільярдів доларів, і компанія намагається повернути Макс в небо, щоб не втратити ще більше. Втім, американські медіа зараз поговорили із провідними експертами із авіаційної безпеки, і ті зізнаються стурбовані. Кажуть, Боїнг дійсно провів навчання пілотів, замінив програмне забезпечення. Втім, цього недостатньо. Це така собі робота над помилками. Компанія офіційно визнала, що в обох її лайнерах стався збій системи автоматичного керування. Він і призвів до загибелі сотень пасажирів. Але зараз запевняють, мовляв, проблему вирішено. Втім, експерти дорікають, сама конструкція 737 Max є невдалою, але ж її ніхто не змінює. Погана модель матиме страшну ціну, попереджає Wall Street Journal. І публікує листи досвідчених пілотів, які теж кажуть, ризик існує. Військові та цивільні льотчики стурбовані перспективою повернення Макса в небо. Чи дослухаються до них? Питання відкрите. Боїнг і сам визнає, якщо не продавить дозвіл на польоти до кінця року, матиме взагалі зняти небезпечну модель із виробництва. Це мільярдні втрати. Тому і прискорює події. Навіть попри всі сумніви і побоювання. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Революція на ринку нерухомості чи соціалістичні фантазії? Берлінський сенат розглянув пропозицію про обмеження орендної плати за квадратний метр. Про яку суму йдеться і наскільки реально втілити цю ідею? Тетяна Логунова розкаже.
Багатоповерхівка в спальному районі чи розкішний будинок у самому середмісті Берліна. Орендна плата всюди має бути більш-менш однаковою, а саме 8 євро за квадратний метр. З такою пропозицією виступила берлінський сенатор із питань будівництва, представниця партії лівих Катрін Ломпшер. Вона вже розробила відповідний законопроект, який планує винести на розгляд уряду землі Берлін. 8 євро за квадратний метр. Менше можна, але більше зась. Законодавчо обмежити розмір орендної плати сенатор пропонує вже з осені наступного року. Щоб убити двох зайців, взяти під контроль зростання цін на ринку орендованої нерухомості і дати змогу берлінцям заощадити кілька сотень євро на місяць. Партнери лівих у берлінській керівній коаліції, соціал-демократи, поки що мовчать. А от представники партії «Зелені», яка теж входить до уряду, ідею вже підтримали. Це питання, звісно, має розглянути берлінський сенат, але йдеться про те, що нам необхідно вжити ефективних заходів, аби зупинити ріст цін на оренду нерухомості в Берліні та інших великих містах. Це головне завдання, тому пропозиція, здається, мені прийнятною. Орендодавці та інвестиційні аналітики очікувано проти. Мовляв, за популізм політиків доведеться платити місту. Пропозицію пані Ломпшер можна реалізувати, якщо йдеться про те чи інше немодернізоване помешкання. Але якщо обмежити орендну плату усюди, то у власників нерухомості не вистачитиме коштів, щоб підтримувати житло у належному стані. Це пряма дорога до неякісного, невідремонтованого ринку житла. Якщо Берлін спробує вирішити проблему дефіциту житла методом планової економіки, то це дасть зворотній ефект. Хто ризикне збудувати у місті хоча б собачу будку, знаючи, що не зможе підняти орендну плату? Звідки візьмуться гроші на ремонт будинків? Це просто якась безкоштовна вистава. Що вирішить сенат, стане відомо найближчими місяцями. Втім, уже зрозуміло одне. Якщо Берлін обмежить орендну плату, то його приклад захочуть перейняти і жителі інших німецьких земель. І вимагатимуть цього від своїх політиків. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Новини Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Набирає обертів скандал довкола мосту, який впав на кільцевій дорозі під Харковом. Фахівці автодорожнього університету заявили, що рік тому попереджали про те, що міст в аварійному стані. Та шляховики всі рекомендації проігнорували. Ну, а зверху на гнилі балки поклали ще додаткових 20 сантиметрів нового асфальту. Репортаж Світлани Шекер. У Харківському національному автодорожньому університеті обурені вчорашніми заявами шляховиків. Після того, як обвалився прогін мосту на кільцевій дорозі, в службі автомобільних доріг заявили, мовляв, споруда не була аварійною і послалися на висновки експертизи автодорожнього університету. Останнє обстеження було виконано навіть фахівцями Харківського автомобільно-дорожнього університету, кафедрою мостів, у травні минулого року. Заключення його, що він працездатний, він діючий під ті навантаження, які існують на сьогоднішній день. Сьогодні на кафедрі мостів показують ту ж саму експертизу травня 2018-го. Кажуть, фахівці, які оглядали шляхопровід, написали зовсім інший висновок щодо стану переправи. Ми написали четвертий стан, це називається обмежено працездатний. П'ятий – це вже не працездатний, його закривати треба. А це обмежено процентатний, потребує певного режиму експлуатації, пропуска транспорту, ліквідації дефектів. Це ж не все не було зроблено. Недоліки, які слід було усунути, експерти описали на 4 сторінках. Особливо звертали увагу на 3 опору, яка зрештою і впала. Ми звертали увагу на неякісний бетон, на тріщини, на нахил частин, на які опирається, і так далі, і так далі. Як зараз у цьому напрямку пройшло видно гальмування, і це все полетіло. Експерти автодорожнього університету прибули на місце відразу ж, як частина переправи обвалилася. Їхня версія збігається з офіційною. Спричинити обвал могла перевантажена фура, що різко загальмувала. Цим мостом, кажуть науковці-шляховики, можна було їздити автомобілям до 30 тонн, а великим ваговозам – не швидше 15 кілометрів на годину. Дозволу на повноцінну експлуатацію мосту в університеті не давали. Що подальша експлуатація, по нашому мнению, вона може відбуватись тільки при усуненні всіх дефектів і особливо от цих дефектів ригелів. Усі висновки експертів науковці передадуть поліції і наполягають на створенні окремої служби експлуатації мостів. Загалом в Україні 80% мостів потребують ремонту, а 15% взагалі небезпечні для проїзду.
Світлана Шикера, Олександр Яновський. Новини телеканал Інтер Харків. Сингапур тестує безпілотні автобуси. Перший такий транспорт запустили в туристичному районі Сентоза. У перші дні випробування стюартів у салоні чи не більше, ніж пасажирів. Вони стежать, щоб усі подорожні пристібнулися. Водій також присутній у кабіні. Він напоготові взяти кермо в разі позаштатної ситуації. Компанія, що запускає автобус, запевняє, що взяла до уваги негативний досвід своїх колег і робить усе, щоб мандрівки були безпечними. Ну, мої колеги запрошують вас помандрувати інформаційними шляхами. Відправлення о 20:00, тож не пропустіть. А я прощаюся з вами до завтра. На все добре.